Моє вітання глядачій аудиторії. Литвина з Києва. Вітаю нашого гостя. Кирило Сазонов сьогодні буде, військових і збройних сил України. Пане Кирило, доброго дня, слава Україні, слава нашим бійцям. Героям слава, доброго ранку, радий вас бачити і чути. Навзаєм. Ну що, поговоримо про театр бойових дій, що відбувається сьогодні. До нас тут доносяться в Києві тут різні протиріччя стосовно нібито існуючого чи не існуючого протистояння між політиками і військовими. Наскільки це всі ці чвари можуть бути на заваді того, що могло би нас об'єднати, наша єдина ціль, наша перемога, наша боротьба за незалежність? Так, багато слухів доходить і до нас. Ми вчора з хлопцями це обсуждали з точки зору того, що мають робити військові, керівництво та бійці та командири, що мають робити волонтери, що мають робити громадяни, що має робити влада, що має робити бізнес. І висновок, з яким майже ніхто, а люди ж, ну, загалом з різних дуже професій, і підтримують зв'язок і з тим, хто з ким працював, хто з ким спілкувався, коли є зв'язок, все дуже добре. І висновок, з яким погодились всі, що саме зараз війну програємо не ми, якщо ми її програємо. Війну програє вся країна, всі. І той, хто тікає, наприклад, від повістки чи ховається від неї, він може в один день, коли закінчиться ті, хто пішов, коли їх вб'ють або їх залишиться мало і вони будуть відступати, і він опиниться у концтаборі у Сибірі. Тобто ось такий висновок. А так загалом хто? Кожен має робити свою справу і розуміти, що наша спільна перемога буде нашою спільною перемогою. І не дай Боже, якщо хтось із нас не потягне, це буде спільна поразка. Тому що, що ЗСУ розроблять все, що потрібно. І Генштаб навряд чи потребує якихось парад диванних експертів чи іноземних експертів, які спілкувалися з хлопцем, ті ж зідзвонювалися, кажуть, ну а що, кажуть, у росіян старі танки вже, і це свідчить про те, що в них все погано з технікою. І говорю, так, в них старі танки. Але це не про що не свідчить, бо мати 10 старих танків, а у тебе один новий або ноль нових, це не значить, що в них все погано, це значить, що все погано у тебе. Тобто військові мають робити свою справу, і не треба їх дергати і потребувати там швидкого контрнаступу, швидко зайти в Крим, давати якісь поради, бо це, ну, безглуздя якесь. Бізнес має працювати, бізнес має робити все, що від нього потрібно, тому що бізнес – це налоги, це постачання зброї, постачання БК, постачання мін, снарядів, все, що потребує армія. Тим більш на те, що бізнес платить зарплати людям, а люди з цих зарплат донатять. Ось нам подарунки волонтери привезли по снігу, теж пробралися зранку. Ось допомагають дуже прості українці, допомагають армії. Для цього вони мають працювати, має працювати то підприємство, де вони працюють. Влада повинна робити все для того, щоб бізнес працював теж. А не як зараз там кажуть, що Укренерго підвищує тариф, і хтось буде закриватися, хтось буде скорочувати співробітників. Це ж на нас теж позначиться відразу. Ось. Ну і на зовнішньополітичному напрямку треба дуже багато працювати дипломатам, МІДу, простим українцям, які у Варшаві, наприклад, учора виходили на протест, мені написала жіночка незнайома, що ми виходимо у Варшаві на протест проти блокування цього кордону. Це теж допомога, це теж важливо, це попадає у новини, ви ж розумієте, як це важливо. Тобто ми маємо працювати як єдиний організм, єдине ціле на перемогу, яка буде для всіх. Це потрібно, бо загроза усім, і перемога буде теж для всіх. І тому чвари, якісь секундні інтереси, які стосуються саме тебе, саме твого якогось напрямку, от це задвигаємо до перемоги. Тому що якщо ми почнемо чваритись між собою, щось діліти, десь конфліктувати, то програємо, програш буде загальним. Ось така позиція. Сьогодні вночі ми бачили, що летіли ракети на Київ. ППО знищили на підльоті, уламки впали, я бачу, в області. Ракетний удар по Павлограду забрав життя людини, 4 поранені.
і цієї ночі збила 5-7 шахедів ППО. Ну а загалом росіяни випустили 19 ракет, 14 з них збили. Надзвичайно важка ситуація в Харкові. Як ви вважаєте, от ми зараз, така є дискусія стосовно того, давайте натиснемо на наших союзників, щоб дали нам більше зброї, більше зброї, більше цього потребує Україна. А чи варто говорити, можливо, про те, щоб, якщо вже така в них зупинка стосовно прийняття ухвалення рішень, прийняття рішень стосовно надавати нам зброю чи ні, як швидко це робити, то нехай тоді розробляють інструмент, як зупинити Путіна. Що, як ви вважаєте, що тут первинне має бути? Я не знаю. Я вважаю, що загалом нічний удар, оцей потужний, ракетами по Києву, по Харкову, по Павлоградському району, я вважаю, що це просто росіяни в шоці від того, що було, від того, як українська СБУ достала під Москвою зрадника Києву. Бо я подивився трохи ролики, про що каже їх пропаганда, вони в шоці, вони налякані. Вони кажуть, що немає безпеки, для нас немає. Навіть у Росії нас можуть знайти і вбити. А тут ще кажуть, що у генерала Малюка, голови СБУ, є якийсь список зрадників, колаборантів, втікачів та росіянських пропагандистів, там керівників різного рівня, які завдавали шкоду чи загрожували українцям. І вони в паниці. І, звісно ж, якщо це вже обговорюють на ток-шоу пропагандисти російські, то і росіянський телезрітель каже, та що ж відбувається? Була у нас спецоперація, ми пили пиво, дивились і казали, давайте крошить укроп, за 3 дні Київ візьмемо, а тут нас можуть вбивати прямо тут. І в них паніка, і росіянам вкрай треба було щось швидко зробити таке, щоб перебити ці новини, відволікти телеглядача. Бо 14 грудня у Путіна велика прес-конференція, пряма лінія, 4-годинна, мабуть. Тому так вони лізуть на Авдіївку, тому так вони лізуть на Бахмут зараз з обох боків, щоб якось йому хоч щось сказати, бо він же ж йде на вибори. Ми розуміємо, що вибори у Росії – це таке умовна річ, але все ж таки, ну, буде виглядати дуже погано з такими новинами. Ну, з одного боку воно то так, а з іншого, ну, яку цінність мав насправді Києва? Ну, зрадник та й зрадник. Тут і тішитися з дуже, того, що... Дуже важливий момент. І, звісно, що так, сам Києва не був ані впливовим політиком, ані розумною людиною, яка генерує якісь сенси нові і впливає на громадську думку, ані просто популярним якимось гостем у студії. Ні, це зрадник, але його багато знали, він був пропагандистом, тому операція насправді була не така проста, я вважаю, тому що його, я впевнений, що його охороняли. І це програш російських спецслужб нашим. Але тепер, після того, як Києва нема, хапаються за голову Соловйов, там, хто в них ще є, я не пам'ятаю по фамілію, Сіманян, Ясеян, Кісільов, здається. Я не пам'ятаю всіх на пам'ять, але вони всі зараз трохи ходять налякані, не озираються і стараються, що коли в Україні якесь державне свято, то треба ховатися, бо буде подаруночок такий. Так що це психологічний удар дуже важливий, і зараз вони 10 разів думають перед тим, як щось сказати про Україну. Вони налякані, а деморалізований ворог – це вже велика-велика перемога. А Кирило, я от бачу повідомлення про те, що США нібито хочуть схилити Росію до перемовин на умовах України до кінця 2024 року. За словами першого заступника, помічника президента Сполучених Штатів з національної безпеки, мета Сполучених Штатів – змусити Російську Федерацію обрати або сісти за стіл перемовин, або мати справу з сильнішою Україною, яка спирається на потужну промислову базу в Сполучених Штатах та Європі і здатною піти у наступ. Як ви вважаєте, який використаний зараз буде сценарій, тому що зрозуміло, що ця ситуація абсолютно, ну, я не можу сказати, що вона патова. Звісно, що рано чи пізно ми переможемо і деокупуємо територію, тут лише ціна питання і можливість часу. Тому що Росія буде взяла курс на виснажування. Якщо вони на початку війни мріяли просто посадити нам якийсь кишеньковий свій уряд, свого контрольованого президента, то тепер вони, коли ця операція в них провалилася, вони вирішили знищити нас усіх, знищити взагалі
Україну з карти світу. Чого зараз нам не вистачає нашим союзникам для розуміння того, що насправді знищенням України ця історія не закінчиться. Путін піде далі, на кону будуть інтереси Європейського Союзу, і тоді чи втримаються наші союзники? От на вашу думку. І чи вже чи є якась користь і можливість взагалі застосувати цей дипломатичний інструмент під час перемовин? Як ви вважаєте? Насправді перемовини, умови цих перемовин і позиції сторон определяються перш за все на фронті. Вони ж насправді вважали, що за тиждень буде парад у Києві. Вони поставлять кишеньковий уряд, який підпише капітуляцію, і не буде ні санкцій, а нічого. Поки там глибока стурбованість буде, дуже глибока стурбованість, а потім вже все, Україна як Білорусь буде частиною союзного государства, і всі забули. Але насправді, коли вони отримали прочухана добрячого на Київщині та побігли з Київщини, щоб врятуватись від котла, то вже тоді мені здається, апрель або май, вже пішли сигнали з російського МІДу, цієї сумної лошадки Лаврова, що може сідаємо за стіл перемовин, да будемо про щось домовлятись. Ось таке було. І тоді Україна давала вже відповідь, що вивели війська за кордон, і тоді починаємо перемовини. Така позиція. Тобто, яка ситуація на фронті, коли Росія вважає себе сильною, коли вона вважає, що вона може досягти своїх цілей військовим шляхом, вона перемовин не буде. Тільки перемовини у нашій капітуляції. А коли вона отримує сама прочухана, то вона вже давайте якось домовлятися. Тобто тільки так, Росія – це країна-гопник, з ними має сенс розмовляти тільки з позиції сили. Тут ще таке питання, дуже насправді, ну, яке не обговорюють, але насправді варто би на це звернути було увагу. От нам кажуть, в кого сила, той і перемагає. Насправді це не так. Ми на своїй території, наша нога нашого військового не ступила на російську територію. Так? Тому насправді ми не можемо говорити, хто тут сильніший. Хто на чужій території, той і не правий. Якщо би дискусію так вели наші союзники і вимагали звільнити територію. Але ж ми бачимо, от я зараз до вас як не до військового, тепер з досвідом, але як до досвідченого журналіста буде запитання. А роль арабських шейхів в цій зустрічі, яку ми бачили в Абу-Дабі з Путіним, насправді він на сьогоднішній день, Путін, їхній конкурент. І насправді це людина, яку не поважає європейський світ. Яку гру затіяли шейхи? Навіщо їм зустрічати Путіна? Навіщо їм так ризикувати своїми ресурсами? Ну, у кожного свої цілі, кожен намагається щось виграти для себе, Путін для себе щось, шейхи для себе щось. Це там складна гра, і за міжнародною політикою так не зможе зараз слідкувати та аналізувати. Але в них є спільний інтерес, це ціни та об'єми нафти, яку всі намагаються продавати більше своєї та дорожче. Мені здається, що більша часть перемовин йде саме вокруг цього. Це завжди перемовини навколо грошей. Кирило, але добувати цю нафту, яку вони мають в обмеженій кількості, без європейських західних технологій неможливо. На нафту є покупці, тому вони будуть її видобувати та продавати. Це ж ми бачимо і на російському прикладі, що можна продавати через треті країни, переоформлювати документи на суда, які її перевозять. Тобто це питання вирішується насправді. Наприклад, Росія ж ми бачимо, як вирішують. Я насправді не знаю, про що йшли перемовини з Путіним, там не зустрічали його, мені здається, досить тепло. Так, і я думаю, що це якась частина якоїсь гри, тому що навряд чи можливо, вони його мають бажання використати у якості такої скаженої собачки, але контрольованої ними. Це козир такий, Путіну щось пообіцяти, якісь варіанти, а потім на перемовинах з європейськими країнами, з США, казати, ми у якості бонуса для вас можемо оцю скажену собачку взяти на короткий поводок. Це можливо такий сценарій?
На вашу думку, як найближчим часом буде розвиватися ситуація з технічним військовим оснащенням, тому що ми бачимо, які там проблеми зараз в Конгресі, хоча я не думаю, що Америка не впорається з можливістю надати нам допомогу, і все ж таки, як ви вважаєте, чи варто зараз зосередитися українському уряду на виробництві, на внутрішньому виробництві такої військової потужності, військової техніки, тим більше, що для мене найдивніший факт, який не, я не знаю, як мають росіяни реагувати, і досі вони не збагнули, що Путін тепер виробляє, принаймні його донька, її фонд, виробляють дрони за гроші налогоплательщиків, значить, росіян. Вони, значить, ці дрони купують самі в себе і використовують їх для того, щоб воювати з Україною. Наскільки цей фактор може змусити схаменутися російських громадян, тому що, по суті, Путін зробив цей бізнес, свій родинний бізнес на цій війні, і навіть не соромиться визнати цього факту. Ну і з огляду на це, чи наш уряд реагує на ці виклики, на цю демонстрацію гонки озброєнь, яку затіяв Путін? Що стосується постачання американської допомоги взагалі, це дуже важливо, але в них вже виборча кампанія йде. І тому треба дивитись на те, що кожна партія і у кожної є свій кандидат, це для них перше питання. І Україна має не дуже великий вплив, на жаль, на ці процеси, тому так, у нас двопартійна підтримка. І республіканці, і демократи кажуть, що перемога України, так, перемога України необхідна, допомагати Україні потрібно, всі з цим погоджуються. Але кожен намагається виграти щось для себе, і це йде про терміни, про об'єми допомоги. Там є ще деякі питання. Байден наполягав, щоб йшло пакетом голосування за допомогу Ізраїлю і Україні одночасно. І я не бачив, так, в наших новинах бачив у них, що частина республіканців сказала, в принципі, це можливо, але давайте до цього пакета вносимо ще питання про більш жорстке протистояння напливу мігрантів на мексиканському кордоні. Це для республіканців така дуже важлива тема, вони виступають проти мігрантів. Демократи значно ліберальніші, вони за на інших позиціях, ніж багато виборів колишніх мігрантів. Тому там проблема, я ж кажу, це внутрішньополітична, американське питання, і Україна в даному разі має справді невеликий вплив на це. Що стосується виробництва зброї, то там пройшла цікава досить зустріч виробників зброї з багатьох країн, промислових гігантів. Від США були Саліван, Блінкен, тобто дуже впливові гравці політичні. Українська делегація, яку очолював там голова ОП Андрій Єрмак, був Рустем Умеров, міністр оборони, був Руслан Стефанчук, спікер Верховної Ради, був міністр інфраструктури, багато зустрічей, було онлайн виступ президента Зеленського, про багато що домовились, резюме коротке, Україна та США будуть разом виробляти зброю. Підписані якісь документи вже, і буде працювати над локалізацією виробництва саме в Україні. Це дуже цікаво, це дуже важливо, дуже важливо і на зараз, і на перспективу після перемоги. Оборонні підприємства, вони приносять непогані гроші, непогані податки і создають робочі місця для технічних працівників з вищою освітою. Це теж велика додана вартість. Це дуже цікавий проєкт, дай Бог, щоб все це сталося якомога скоріше, але ж це не залишає питання допомоги нам зараз, бо зброя, яку ми будемо виробляти, це важливо, але зброя нам нужна на учора, хоча б на сьогодні, у крайньому випадку на завтра, і про це теж треба домовлятися, бо війна нікуди не поділася, а зброя нам, не буває такого, щоб зброї вистачало. Треба більше мін, більше снарядів, ви дуже точно зауважили, що треба більше дронів. Це таке питання ключове зараз, це сама така ключова зброя зараз, це дрони.
їх треба більше, більше, більше. І це питання не тільки Міноборони, Укроборонпрома, влади, це питання для всієї країни. Нам треба багато дронів, постійно багато дронів. Дронами ми шибаємо і танки, і бронетехніку, і бліндажі. І мені чудово відео наші хлопці з бригадної розвідки, з 41-ї бригади під Куп'янським зараз надіслали, я днями публікував, як наші хлопці з дронів, арта і розвідка спільно розгромили поповнення, яке йшло для наступу на Куп'янську зловий. Тобто дрони – це зараз таке, ну, найболючіше, найключове, найважливіше питання. Бачите самі, як і бійці, як волонтери постійно-постійно збирають саме на дрони. Так, ну це питання також не лише до Офісу Президента, до нашого уряду, це питання і до міської влади. Мені здається, що ці осередки, як ми тут сітки плели, мені здається, що це школярі і студенти могли б збирати ці дрони, принаймні немає тут нічого важкого і складного. Хоча і збирають, і збирають. Так. Збирають в деяких містах, хлопці збирають, причому в них виходить трохи дешевше, але все ж таки в гаражі з друзями на квартирі багато не збереш. Тут все ж таки треба участь держави, треба промисловість, щоб промислове виробництво. Росія починала, ми їх дронами били з самого початку дуже сильно, мали значну перевагу саме по дронах. І це зупинило їх танки, це зупинило їх колони, це зупинило їх логістику. Наші дрони їх просто вишибали. Дрони, які покупали волонтери, робили, ну, насправді робили в гаражах часто. А в росіян цього було мало. Але росіяни це щось взяли у нас, якісь розробки, щось купили у когось. І налагодили виробництво промислове. І зараз, я не знаю, паритет, чи в них вже є трохи переваги. Бо в них дронів насправді теж дуже багато. А вони посилюють, да? В них набагато потужніші постійно. Дрони. Ну, це питання до нашого міністра оборони якраз. Ну, це добре, що ми озвучили цю тему. До речі, тут вони ноу-хау нове придумали в Росії. Тепер виходить вибори президента Росії, вперше в історії будуть багатоденними. Вони будуть проходити, це було б смішно, якби не було так сумно, але я не знаю, хто генерує їм там ці ідеї. Значить, тепер вони пройдуть впродовж 3 днів, з 15 по 17 березня 2024 року. 3 дні будуть заганяти, значить, людей, голосувати, а ми бачимо, які там настрої, ми бачимо навіть жінки, які приїздять в Україну за своїм, визволяти своїх чоловіків, залишаються тут в Україні. Ми також бачимо невдоволених матерів, жінок, сестер, які виходять на протести. Оцей бабій бунт, якого може боятися Путін, тому що він не завжди заміряється соціальний градус. Це зрушить якісь, як ви вважаєте, внутрішньополітичні процеси в Росії? Ні, з війни Путін не вийде, він не, ну, не боїться якихось протестів, тиску, вулиці, де й немає, я сам не вірю в російське якесь повстання, в російський Майдан. Ні, вони не такі. Якщо вибори будуть йти 3 доби, то, мабуть, не менше 400% він набере. Так, менше не мало бути. Так, а що стосується того, що, да, вони, тим не менш, вони заміряють так настрої виборців. І 14 грудня в нього ж велика прес-конференція і пряма лінія, яку минулого року він наляканий відмінив, тому що сказати нема про що. Тому зараз вони так лізуть і на Авдіївку. Так лізуть з обох сторон Бахмута, Кліщівка, Андріївка з півдня, Богданівка, Григорівка, щоб вийти на Часов'яр з півночі. Лізуть, щоб йому 14 грудня хоч про щось міг сказати. Ось таке питання. Тобто ось такі процеси. Кирило, насправді росіяни, вони ж географії не знають, вони там своєї географії не знають, що вже їм там про Україну. Для них ця Авдіївка і Бахмут, вони це представляють, ніби вони захопили Монако, там, або хочуть там... Це працює пропаганда. Так, це терикони, і якщо нас люди дивляться, і я знаю, що вони дивляться і в Росії нас, і чудово, до речі, розуміють українську мову, вони мають усвідомити, що за що ця війна. Тобто це мільйони, мільярди викидають на терикони. Що вони захоплюють? Ну, треба розуміти. І тим більше, купу навіть... цегли, купу цеглу. Від Соледара, від Лисичанська, від Бахмута,
майже нічого не залишилось. Від Авдіївки зараз. Тобто, що вони можуть зробити? Зруйнувати місто з землею, що там нема за що триматися вже, воткнути там свій прапор і сказати, бачите, ми взяли це місто. А до цього пропаганда довго-довго розказує, як це важливо. Потім вони самі визнають, що, ну, що зайшли в Бахмут, а українці йдуть з півночі і з півдня, нас оточують, і вони на висотах, ми у низині, і Харта працює по нас щодня. Дуже погано. Так що ви це вони бачили, коли лізли? Але політичне питання. Я бачу новий матеріал, який випустив журналіст Юрій Бутусов, і він каже, що час від часу виникають питання щодо заміни головнокомандувача. Ви вірите в те, що Зеленський піде на цей крок і зможе, скажімо, там Залужного замінити на Сірського чи якісь інші варіанти? Наскільки ця кадрова зміна може на щось вплинути сьогодні? Це дійсно залежить, ви думаєте? Я чув теж таке, але я про це не хочу навіть розмовляти, тому що, такі волни інформаційні йдуть постійно. Там, це ж дуже важливо, якщо не буде довіри між президентом та керівником Генштабу, чи керівником Генштабу та міністром оборони. Я не знаю, які в них відношення, я не думаю, що вони їх афішують. Але те, що це не має сенсу обговорювати так, мені здається, це не те, що треба робити. Мені здається, як казав, що українці мають бути єдиним кулаком, а не п'ятернею такою, єдиним кулаком, який б'є ворога. Ворог в усіх спільний. Питання мобілізації. Міністерство оборони заключає вже третій договір по рекрутингу. Да? Наскільки оця система рекрутингу може бути дійсно ефективною, на вашу точку зору? Набагато краще. Чому її переваги? Без питань. Рекрутинг через агенції – це набагато краще, ніж ТЦК, тому що ти можеш обрати спеціальність, ти можеш обрати бригаду, ти можеш перевірити, підходиш ти їм чи ні, чи тобі треба чомусь навчатися, чи тебе потренують вже там. Насправді, мені здається, що це дуже вірний крок. Міноборони нарешті йде у цьому вірному напрямку, але є ще дуже гарний опит рекрутингу напряму в бригади. Можна через агенції, можна напряму. І бригади, які мають гарну репутацію, які показують, як вони воюють, які вони герої, як вони тренують бійців, як вони бережуть своїх бійців, як вони піклуються про своїх побратимів. І ці бригади мають популярність у суспільстві. Ми бачимо, скільки цікава інформація, героїчна, те, як б'ється третя штурмова, а колись Азов. І чому я саме про них кажу? Бо саме і вони показують, як вони тренують бійців, готують їх. Тобто ніхто тобі больному там або сліпому не дасть автомат в зуби і не відправить на штурм. Угу. Нужні оператори дронів, нужна арта, нужні водії, нужен повар, нужен біловод, нужен бухгалтер, нужен штурмовик, нужен снайпер, гранатометник, мінометник. Потрібні всі, і ти можеш підібрати щось для себе. І досвід рекрутингу в Азов, і потім досвід рекрутингу в третю штурмову, він оказався настільки успішним, що туди йдуть добровольці досі, як йшли у перші дні війни до військкоматів. І так вони відбирають, хто їм підходить, хто на що може піти, кого як тренувати, кого навчати на кого. Це дуже цікавий досвід. Зараз такий же експеримент ставить МВС, Нацгвардія, бригада Хартія, мені здається. Я вважаю, що якщо вони будуть робити так же, в них все вийде, дай Бог, щоб вийшло. Мені здається, всі великі бригади мають цим займатися, бо ти приходиш в бригаду, ти дивишся, що це за бригада, які там командири, які там люди, чим вони займаються, що ти вмієш. Чим ти можеш бути корисним своєму підрозділу. Це ось така прямий рекрутинг. І велика бригада, вона може і навчати. Не треба цих полігонів. Навчити пити водку тебе можуть і на гражданці. Так, так, так. Не треба цих учебок.
в гарній бригаді по багатьох спеціальностях військових тебе навчать побратими більш досвідчені, які воюють саме на цій війні. Люди, які воюють на цій війні хоча б рік, вони навчать тебе швидше і значно краще, чим самий-самий класний інструктор НАТО. Тому що ніхто не воював у такій війні. Це принципово нова війна, вона відрізняється від всього, що було раніше. І люди, які мають саме з цієї війни бойовий досвід, вони найкраще навчать. Тому практичний досвід, так. Обговорювали це, рекрутинг бригади – це найкращий ход. Кирило, а рішення і наказ президента стосовно будівництва фортифікаційних споруд – це відповідь на те відео, яке ми побачили? Тому що одна з ліній, один з аспектів, один з, там вже ця лінія Суровікіна, вона багатошарова виявляється, та, як ми тепер побачили, ці бетонні споруди дуже схожі на підземні ходи, які будують хамасівці в Газі, і ці бункери залиті бетоном, виникає питання, де були наші союзники, де була розвідка, де були супутникова розвідка, чому ми не бачили, як вони ці бетонні стіни заливали. Це не просто бетонні бункери, вони там оснащені і пральними машинками, і телевізорами, і це все на нашій території. Це щодо питання, надайте зброю, а чому не можна було зробити все, щоб не дати можливості будувати ці споруди? Я вам більше скажу, це наші стиральні машинки, наші... Я так і думала. Ну, наскільки тепер рішення Зеленського про спорудження фортифікаційних споруд дійсно змінить ситуацію? Те, що росіяни... Чого в них не відняти, зариваються в землю, будують бункери, укріплення на 3 поверхи вглуб, зариваються дуже швидко, цього в них не відняти насправді. Це дуже корисний досвід, вибивати їх звідтіля, якщо там ще й більш-менш досвідчені вояки сидять, вибити їх оттуда, ну, дуже важко. Дуже і дуже. Ось. Розумієте, я ж не можу сказати, що президент прав чи президент не прав. Це Верховний Головнокомандувач, в нього дані розвідки, він проводить ставки, він спілкується з керівником Генштабу, з міністром оборони, з командирами. Якщо президент, якщо Верховний Головнокомандувач вважає, що ми маємо зараз будувати фортифікаційні споруди, щоб ворог не поліз знову на ті позиції, на яких ми зараз, виходить в нього така інформація, виходить, саме зараз треба робити це. Потім підемо у наступ. Або будемо всю зиму тримати позиції. Ну, в нього більше інформації, я ж не можу з позиції бійця сказати, що ні, все не так. Ні, нас тут не питання правомірності потрібно чи не потрібно, тут питання лише в тому, наскільки це може змінити ситуацію, і все ж таки омріяні F-16. Ви думаєте, навесні все ж таки ситуація повернеться знову в контрнаступ? Я думаю, що навесні ми отримуємо F-16, і наші пілоти вже тренуються, і це змінить трохи ситуацію, навіть не трохи, тому що це змусить росіян тримати свої літаки подалі. А є ж таке питання, справа не тільки в кількості літаків, а в тим, скільки він працює, умовно кажучи, на полі бою, і який в нього підлітний час. Тобто, якщо в нього аеродроми далеко, із-за ракет, які ми запускаємо, із F-16 в тому числі, то він летить стільки же, але працює 15 хвилин. Або він може, працює годину, якщо ми не можемо його далеко відкинути, його аеродроми. І від цього залежить, скільки літаків одночасно будуть в нашому небі. Тобто це важливо. Але ви знаєте, от ні про літаки, я не пам'ятаю, хто десь півроку тому, я це як анекдот розказую, бо ми ржали всі тут, що Україні дуже потрібен підводний човен, і підводний човен дозволить щось зробити. Нам, господи, підводний човен, мін, нам мін треба, побільше мін, побільше снарядів, таких простих речей, який підводний човен. СБУ чудово впоралась з цим, розробив морські дрони і загнав по кутках весь Чорноморський флот Росії. Який підводний човен? Міни для мінометів треба більше. Про дрони вже казав. Ну, морські дрони, да, ми побачили їх ефективність в розчищенні акваторії Чорного моря. Так, Кирило, я дякую вам за можливість почути вашу точку зору. Дякую. Я, як і завжди, переказуйте слова підтримки вашим побратимам. Тримайтеся. Обов'язково.
перемога вже не за горами. Ми з вірою в це прощаємося. І хочу подякувати, зрештою, нашим глядачам за довіру і увагу до наших каналів, до наших спікерів. І я скажу, що люди військові в зоні особливої уваги завжди до наших глядачів, тому що з перших вуст почути все, що відбувається в театрі бойових дій, для нас надзвичайно важливо. Отже, до зустрічі. До зустрічі.